До інших тем. Бяспека потребує дисципліни. Якість виконання потребування у директиви номер 1 обмеркували сьогодні на обласним семінарі у шпиталі інвалідов Великої Айчинної війни. Проведення зустрічі ініціювало Головне управління охови здоров'я Гомельського облвиконкама. На її собралося каля 150 чоловік, відказні за транспорт, механіки гаражів, спеціалісти служби охови праці, старшині профсоюзних комітетів. Занепокоєність викликає рост випадків витворчого травматизму, у выніку яких работники гинули альбо отрымливали тяжкие травмы. Так, у Беларуси за 9 месяцев загинули 111 и отрымали травмы 508 человек. У Гомельской области 18 и 64 отповедно. По стане на конец кастрычника колькость загинувших узросла до 22, тяжко травмированных до 70. Особна гуторка и шла и об попереджвании аварийности при эксплуатации подведомостного транспорта. Особое внимание будет уделено разбору дорожно-транспортных происшествий с участием нашего подведомственного транспорта учреждений здравоохранения. По статистике, за 2017 год было зарегистрировано 16 дорожно-транспортных происшествий, за 10 месяцев 2018 года – 14. 8 з 14 дорожно-транспортних здаренняў адбыліся по вине водителя транспорту, які належать установам охови здоровья.